стінах музею художнику вдалося відтворити фрагмент блокпосту українських військ. Предмети побуту, їжа, набої, дощаті лави – це максимальне наближення умов життя на передовій. Крім того, для оформлення експозиції саме так була ще одна причина. Блокпост, тому що що за блокпостом тебе чекає, що коли буде з тобою, коли ти переткнеш цю лінію? И переткнешь ли ты ее, и нужно ли тебе переткнуть, с какими чувствами ты идешь. Ты людей любишь, ты любишь природу, или ты ненавидишь все, и под собой, под тобой должно все гореть. То есть вот мысль такая вот этой экспозиции. За іншою межею життя залишився небіж художника полковник Вадим Валивок. І герой його портрету – начальник штабу батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади Сергій Кривоносов, який загинув у серпні 2014 року. Тому для Сергія Пантелейчука важливо було показати не тільки руйнівну силу війни, а й життя, хоча й сумом. Хотілося б більше розкрити, показати. Вот, как человек приходит в этот мир для того, чтобы любить, для того, чтобы творить. Вот. Ну, вот такие создаются ситуации, при которых жизнь прекращается. Центром експозиції є рядовий український солдат. Він боронить мир у нашій державі і вписує чергову сторінку в книгу «Він», що прокотилась Україною. Свідки Другої світової сподівалися, що хоч наше покоління проживе без війни. Не судилося. Ми, хто постарше, бачили в очі, що таке війна, і спитали її, можна сказати, на собственній шкурі. Нам и повезло, и в то же время не повезло. Я имею в виду в тот период. Малые, которые, ну скажем так, не полностью осознавали суть происходящего. Ми, дивлячись на прапор та гітару, де записані побажання щастя, миру, дуже добре усвідомлюємо, що відбувається, де проходить та тонка межа між життям та смертю. І також сподіваємось, що це будуть останні в історії України сторінки, присвячені війні.